Саме час утримати увагу не тільки політиків, але й утримати увагу американських людей до того, що відбувається в Україні. 5 months into this war, do you worry that the world is moving on beyond the war in Ukraine? Ми відчуваємо потужну підтримку світу. І, можливо, саме тому я зараз сьогодні тут, тому що нам потрібно цю підтримку отримувати і надалі. Ми її дуже сильно потребуємо. І дійсно важливо для нас, що ми відчуваємо цю підтримку, але її треба продовжувати. І потрібно, щоб ця підтримка йшла швидше. Those victims include a young girl whose mother captured her daughter's last moments before the deadly missile strike. First Lady Olena Zelenska shared that she knew that four-year-old. You shared the story of a young four-year-old girl with Down syndrome named Lisa. You met her as part of a Christmas video that you were recording. She was known as Sunny Flower to her family. What makes her, what made her so special? Ми розмальовували величезні кульки і потім ними прикрашали ялинку біля будинку президента, біля офісу президента. Це був дійсно такий вечір теплий, цих діточок було десь 10, і Ліза була найшвидшою з них. Тобто вона встигла за півгодини, поки ми знімалися, замазати фарбою і мене, і себе, і всіх операторів. І, чесно кажучи, в той день, коли сталася ця трагедія, я спочатку не пізнала, що це вона, тому що це був дуже напружений день. Ми побачили новини з Вінниці про те, що сталося. Ми бачили, що це перекинутий візочок. Я бачила, що загинула дитина. І лише ввечері я зрозуміла, що знаю цю дівчинку. І це вже стала особиста трагедія. Чесно кажучи, я не знаю, як живуть з цим російські пропагандисти, які кажуть, що вони хочуть поцілити тільки в військові об'єкти. Я не чула жодного слова співчуття або вибачення щодо того, як гинуть цивільні, особливо діти. І ми не можемо цього простити. The First Lady says she fears for all of Ukraine's children, including her own 18-year-old daughter Oleksandra and 9-year-old son Kirilo. You're a First Lady, you're a daughter, you're a mom. Mm-hmm. What has been the hardest part of this war for you personally? Мабуть, дійсно відчуття небезпеки для твоїх дітей. А вже ж, як перша леді, я відчуваю, що всі наші діти в небезпеці. Але як мама, я не можу почуватися в безпеці за своїх дітей. І розлука з їхнім батьком також не позитивно впливає. І ми не виключені, весь час не живе нормальним життям. Переживання за моїх дітей – це моє, це мій біль, який я несу. Але він такий самий, як і в інших мам в Україні. Тому я ніколи не відокремлю своїх дітей від інших дітей. She's learned to cope with the danger her husband, President Zelensky, now faces at all times. When you think about your family's safety, you must always worry about your husband's safety. Do you worry about him each day? Ні. No? No. Why not? Я намагаюся про це не думати. Я думаю, що він буде в безпеці, я в ньому впевнена. І він має бути в безпеці. На нього дивиться багато людей. І він надихає багато людей. І я впевнена в тому, що ми вистоїмо, і що він вціліє. Я багато не хочу думати про заходи безпеки, про те, що нам, можливо, загрожує небезпека. Якщо про це багато думати, то, чесно кажучи, буде зовсім страшно жити. А нам потрібно триматися. Ми не знаємо, наскільки довгою буде ця дистанція, тому ми тримаємося. Your husband, once a comedian, is now celebrated as one of the most courageous, one of the most brave leaders in the world. Where does he find that strength? Він завжди був таким. Тобто,
коли весь світ почав дивуватися, звідки в нього ця сміливість, я не дивувалася. Тому що я знала, що він був таким завжди. Просто обставини, в яких він опинився, розповіли про це всьому світові. Ось і все. В тому, що це наша земля, наша країна. There are some people who say the only way to end this war will be to do the one thing that your husband, the president, has said he will never do, which is to turn over some land to the Russians. Do you envision that ever happening? Мені здається, не тільки я цього не бачу в майбутньому, а не кожен українець цього не може собі уявити. Я наводжу такий простий, можливо, навіть занадто простий приклад. Якщо до вашого будинку увірвався злочинець, він все навколо нищить, вбиває ваших рідних, тероризує вас, ви живете в страху, пручаєтеся, і потім хтось вам пропонує, ну, давайте зупинимося, поговоріть з ним, ну, залиште йому, наприклад, вітальню, а живіть самі усі в усьому просторі, який у вас залишився. Мені здається, це нонсенс.